У нещодавно придбаній квартирі Наталія Єрмакова тільки-но зробила ремонт, як до неї завітали працівники «Миколаївгазу». Ніяких пояснень або приписів перевіряльники не надали, просто відключили газову колонку. От витягнув прямо це саме, воно висіло, а потім вставив туди і все. Я кажу, я ж не буду пользуватися. Зачем ви портите? Я платила гроші за роботу. І це вот. Діло в тому, що у мене куча боргів, я плохо себе чувствую, у мене інсульт був. І мене зараз вот трясет, я всю ночь не спала, я не знаю куди. Я кажу, де эту трубу, який розмір, який діаметр, откуда я знаю. Про такі несподівані перевірки газівників розповідають і інші мешканці будинку. Они видят, что если гофрированная труба, они мотивируют тем, предоставляют акт закона за 2001 год и трактуют этот акт закона за 2001 год по-своему. Хотя в том акте так и написано, разрешается использование гофрированной трубы диаметром, не диаметром, а толщиной не менее 1 мм. Это разрешается. И тут же они говорят, что это запрещено. Як виявилося, перевірка не була просто плановою, і на цьому наголошують миколаївські газівники. Адже напередодні у цьому будинку сталася надзвичайна подія. У понеділок поступив сигнал на 104 про те, що є підозрення на отруєння угарним газом. Двох людей в цьому домі. Двох людей було госпіталізовано, але вони в лікарні і зараз живі. Одной из причин отравления угарным газом – это может быть в том, что дымовые каналы попадают в дом. Поэтому были проверены данные квартиры, в которых были обнаружены, что установлены гофры, которые запрещены к эксплуатации. Такі вимоги працівники газової служби пояснюють насамперед безпекою споживачів. Проте самі ж мешканці кажуть інше. Після опломбування трьох стояків будинку було зафіксовано одразу три випадки витоку газу. Утечки обнаружили ми сьогодні. Вчора вони відкрили окошко в коридорі, тому ми його не почувствовали. Сьогодні утром ми почувствовали в коридорі газ. Аварійка знайшла, де вони робили пломби, знайшла три утечки газу. Вони їх устранили. Представник «Миколаївгазу» поки цей факт не коментує. Я сам фізично не бачив, де знаходяться ці утечки. Це на крані, це в одному газопроводі чи де. Тому поки не можу прокоментувати. До того ж, вже після опломбування у одній з квартир був газ. Пояснити це працівники підприємства також не змогли. Мне двое детей поднялись домой, а не дай Боже, что могло стать? Матери дома нет, я их запустила, я знала, что без газа. Після скандалу, який влаштували мешканці будинку, газ таки з'явився у їхніх квартирах. Тому залишилося незрозумілим, чи було це реакцією Миколаївгазу на надзвичайну подію, чи дійсно плановою перевіркою задля безпеки споживачів. Ми тепер вже рознесли по квартирах приписи до 12 лютого замінити гофровані труби на оцинковані. Газопостачання у будинку відновили, не очікуючи, поки люди виконують вимоги. Усі витрати на заміну обладнання повинні оплатити самі мешканці. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.